Планета кіно. Це щось. Що ж, краєвид на 10 балів. Але ями на дорозі до Віли – це серйозна проблема. Справжній кошмар. Перше враження не дуже. А де вхід? Ти мені кілька місяців не дзвониш. А зараз тобі потрібно продати будинок у Тоскані, причому бажано вчора. Будинок 20 років стояв порожній. Треба просто трохи причепурити його та продати. Тоскана – це ідилія, романтика. Цього чекають мої клієнти. А натомість отримають розвалюху. Стіни, якої, схоже, розмальовував Муссоліні. Знаєш, я б не радив туди заходити. Там у раковині сидить тхір. Живий і досить великий. Так, і який план? Там тхір. Або ласка. То, схоже на щура, але... І зубатий. Розміром з багет, як рікіті-кітаві. Відпочиваєш тут? Я приїхав, щоб продати наш старий дім. Я його так люблю. То, може, купиш? Можу заплатити лише ризотто. Скільки тобі порції? Коли світло падає на вікно, аж дух перехоплює. То від пилу, а не від світла. Чому ви його продаєте? У Джека про цей будинок не дуже хороші спогади. Я чула про твою маму, Джек. Мені шкода. Я нічого не пам'ятаю. Ти не можеш її згадати, а я не можу забути. Цей дім та його історія заслуговують на повагу. Усі люди розчаровують одне одного. Головне – виправитись. Це і називають любов'ю. Вони кажуть, ремонт не проблема.